На сьогодні ця лікарня обслуговує майже 18 тисяч населення, тобто потреба в ній є, каже головний лікар Богдан Гордійчук. Але як працювати, якщо за три місяці заборгували 1 мільйон 298 тисяч гривень? Обласній державній адміністрації людям пояснили, заклад перебуває на утриманні об'єднаної територіальної громади. Тож саме туди треба адресувати запитання, чому не виплачують гроші медикам. Але там, продовжує Богдан Гордійчук, розводять руками. Представники ОТГ, що мали? Які кошти ті видали, сказали, що у нас більше коштів немає. Гроші від ОДА були дані 500 тисяч, так, ті гроші поступили, люди отримали, але 500 тисяч – це є мало, це нас тільки покрило місячну, домісячну зарплату. У те, що об'єднана територіальна громада не має коштів, самі медики не вірять. В нас є села, які в кожному селі є як мінімум два орендатори землі. Оренда землі платиться. Податки ж за землю в громаду йдуть, а їх ніде не видно, і їх ніде ніхто не бачить. І скільки ми не звертаємося, в нашій громаді, в голові громади одна єдина відповідь – грошей в мене нема і не буде. Звісно, люди не знають, як жити і за що жити, хіба що доведеться їхати на заробітки до Польщі, але і там їх швидше за все не чекають. Випрошувати чесно зароблені гроші насправді дуже принизливо, кажуть страйкарі. На нас, медиків, взагалі, я навіть не знаю, як то культурно сказати, кинули нас нижче плінтуса. Кинули нас і витирають об нас ноги. Ну, але так бути не може. Витирайте ноги до тряпки, ми ж не тряпка. Віддайте нам наші гроші. Ви думаєте, нам не встидно сюди прийти? Це низько. Ми повинні бути на своїх робочих місцях, а не тут. Залозецька лікарня номер 2 справді на балансі місцевої громади. І саме там мають вирішувати усі питання та проблеми, пов'язані з вчасною виплатою зарплатні, а також з ефективною оптимізацією цього лікувального закладу. Чи означає це, що лікарню закриють? Лікарню не закриють, це точно, але то, що там сьогодні потрібно проводити реальні кроки. Власником є громада. Попереднім власником була районна рада. Все ж таки власник приймає рішення, чи дофінансовувати, чи розширювати, чи відкриття нових відділень. Це власник, на його думку, він повинен думати про те, як далі розвивати цей заклад, який на сьогоднішній день працює. Тобто це якби власником була, наприклад, обласна рада чи обласна адміністрація, тоді ми б вже приймали якісь радикальні кроки. Медики кажуть, хочуть мати роботу і отримувати за це заробітну плату, а не поневірятися світом. Тим часом аналогічна ситуація уже назріває і в інших районних лікувальних закладах області. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ.